На Черкащині завершується лісокультурна кампанія, яка тривала 3 тижні. 10 державних лісогосподарських підприємств озеленили більше ніж 1600 гектарів, висадивши тисячі сосен та дубів. Спочатку потрібно зробити яму ось такого розміру. Потім вже саджанець. І потрібно його зафіксувати. Учні Розкополянської школи розповідають, як необхідно саджати ліс. Вони у цій справі вже майстри. Кажуть, висаджували дуби та сосни вже кілька разів, а у навколишніх лісах уже підросли їхні перші посаджені деревця. Неодноразово ми влітку працювали у лісництві, також допомагали не тільки садити, а й полоти ці сосенки. От, знаєте, навіть моя така, може, гордість бере, що через декілька десятків років ми можемо приїхати і побачити нашу працю. Оце однозначно, це ми маємо робити. Не потрібно відсуратися від цього, адже ліс засухає, потрібно садити новий, адже, як ми знаємо, ліс – це легені планети. Посадка дерев відбувається під наглядом лісівників. Вони стежать, щоб усі чітко дотримувались технології, адже від цього залежить, наскільки добре приживуться саджанці. Через 50 сантиметрів на глибину 20-25, ну, залежно від корневої системи, яка вона длінує. Додержуватись технології, не загинати корінь у саджанця, правильно зажимати, щоб не потрапив у корневу систему воздух. Сьогодні школярі озеленять сосною майже гектар території у Розкополянському лісництві. В межах акції «Майбутнє лісу у твоїх руках», розповідають, своєю роботою пишаються. Я вже не перший раз саджаю сосенки. Я вважаю, що це потрібно робити, адже ми збагачуємо ліс, ми робимо корисне для нього. Тому що тим, що ми садимо ці маленькі деревця, ми робимо те, що люди будуть дихати свіжим повітрям. І через деякий час вони виростуть, і ліс буде поповнятися. Загалом у лісництві поновлено насадження на майже 400 гектарах території. Ще таку ж територію минулорічних насаджень доповнили новими культурами. На роботу витратили 3 тижні. Над створенням нового лісу трудились майже 500 робітників. Для здійснення посадки в найкоротші терміни було залучено до цих робіт близько 500 найманих працівників. Це перевірені досвідом і часом люди, які вже є такі, що навіть десятками років до нас приходять. І ми впевнені за якість виконаних робіт, бо це для нас дуже важливо – приживлюваність лісових культур. Ці ледве помітні саджанці найбільш уразливі до шкідників. Щорічно ведеться боротьба за кожен паросток. Щоб захистити молоді насадження, лісівники використовують особливий препарат. Гель, який поєднує в собі вологонакопичувач, підживлювач і антихрущ. На перший погляд ми ніби то й не повірили, що один компонент може стільки функцій виконувати. І ми взяли пробну партію, близько 200 літрів тоді, посадили і вже наступного року змогли оцінити ефект цього препарату. І дійсно він діє. І вже оце четвертий рік ми 100% всі площі садимо із застосуванням цього препарату. Так починається життя нового лісу. Далі на фахівців чекає ще багато роботи. Боротьба зі шкідниками, прополювання, розрідження та постійний догляд. А з найближенням літа необхідно рятувати ділянки від пожеж. Але лісівники запевняють, роблять усе, щоб постійно примножувати лісові багатства області. Яна Лимаренко, Вячеслав Ромодан, Черкаська служба новин.